У Львові стартував всеукраїнський прес-тур впровадження нових сервісів веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду України. Спікери ознайомили присутніх з онлайн-сервісами, які мають на меті спростити взаємодії громадян з органами фонду. Згідно до статистичних даних, станом на 1 квітня 2019 року Пенсійний фонд здійснює пенсійне забезпечення для 11 мільйонів 400 тисяч пенсіонерів. Із 11,4 мільйонів 2,5 мільйонів – це працюючі пенсіонери. Це ті люди, які отримують одночасно і пенсійні виплати, і свою заробітну плату. Найбільше одержувачів пенсії у нас – це пенсіонери за віком. 8,6 мільйона, 1,4 мільйона – це особи з інвалідністю, по 600 тисяч – це одержувачі пенсії по втраті годувальника та за вислугу років, і залишилася невеличка кількість людей, які отримують до цього часу соціальні пенсії. Заступник голови правління Пенсійного фонду України під час вступного слова також навела дані про розміри пенсійних виплат. Мінімальна пенсійна виплата на сьогодні становить 1497 гривень. Відповідно, максимальна виплата, яка встановлюється тепер, 14 970 гривень. Середній розмір пенсійної виплати на 1 квітня – 2899 гривень. Ще у 2016 році затвердили стратегію модернізації та розвитку Пенсійного фонду до 2020 року. Її метою стало спрощення та покращення роботи фонду. І саме тоді почали працювати над тим, щоб спростити взаємодію громадян з органами фонду за рахунок онлайн-сервісів. Пенсійний фонд України і дуже активно працює на тому, щоб самому надавати послуги дистанційно в новому форматі. Ну, єдиний інструмент, який до цього призначений, відповідно, це портал електронних послуг, який якраз і призначений для того, щоб можна було надати послугу, не звертаючи до нас, а одержати її дистанційно. Зареєструватись на порталі можна двома способами – за допомогою логіна та паролю або за допомогою електронного цифрового підпису. В разі, якщо реєстрації використовується логін-пароль, в першу чергу треба звернутися до органів Пенсійного фонду України для того, щоб подати відповідну заяву, документи і одержати саме той логін-пароль, який буде наданий. В разі, якщо ми використовуємо електронний цифровий підпис, то в даному випадку фактично реєстрації не потрібно. Після реєстрації у власному кабінеті користувач може отримати наступну інформацію. Те, що стосується пенсіонерів, то знову таки в робочій частині відображається загальна інформація про пенсію, про пенсіонера, стаж від пенсії і розмір, і основні параметри. Крім того, знову таки для пенсіонерів відображається повністю розрахунок, який дозволяє побачити основні складові і одержати запитання, чому саме така пенсія, а не інша. Застраховані особи також можуть отримати корисну інформацію у власному кабінеті. Ті пенсіонери, які не можуть самостійно користуватись онлайн-ресурсом, можуть надати доручення своїм родичам, щоб ті отримали ключ до кабінету користувача з особистими даними. Зрозуміло, що якщо родич якогось пенсіонера прийде без належних на те повноважень, тобто без доручення, або якщо він не є законним представником і захоче отримати доступ до персональних даних, то відповідно, керуючись законом про захист персональних даних, ми не зможемо абсолютно нічим цим людям допомогти. В кінці 2018 року вийшла постанова Кабінету міністрів номер 199 щодо запровадження електронного реєстру листків непрацездатності. Всі ці звернення фіксуються, і кожна людина може побачити всі ці звернення, які в неї були, а також стан їх опрацювання, які в неї є. Під час прес-конференції спікери фонду відзначили, що поліпшення якості обслуговування громадян – одне з ключових завдань органів Пенсійного фонду України, для виконання якого створюються електронні сервіси. Захід провели за підтримки проекту Агентства США з міжнародного розвитку «Трансформація фінансового сектору в Україні».